У родині харківського нацгвардійця та учасника операції Об'єднаних сил біда. Нашої із вами допомоги потребує його 7-річний син Дмитрик Постоялко. У хлопчика виявили рак крові. Зараз він проходить курс лікування у Білорусі у Республіканському навчально-практичному центрі дитячої онкології, гематології та імунології. Малий вже здолав 2 хіміотерапії, попереду ще 3. Та у родині військового скінчилися гроші. Аби закрити курс, не вистачає 15 тисяч доларів. Батьки і маленький хлопчик благають усіх небайдужих про допомогу. Зараз на екранах ви бачите усі необхідні для цього реквізити. Не лишайтеся байдужими.